Тобто в українському народі виставалася хоч невеличка група людей, той стержень, який тримав українську націю, не давав їй зігнутися, не давав їй пропасти. Чи треба коментувати цю цитату? Слава Богу! Дуже приємно. Дякую. Дякую. Ми йдемо по життю. Не ми, вони. І без духу, і без вогню, загубивши свій народ, що тобі сутність дав. Та з розверзнених могил воскресають повні сил. Йдуть до нас на бій зі злом. Герої-воїни, вони вертають. Ми мусимо жити і боротися за них. Он зелений із небес! Із Трипілля, Обухівщина. Дві дивізії веде Чучупаки у...